Є у нас прекрасні, хороші уточнення з джерел Служби безпеки України щодо сьогоднішніх влучань по нафтопереробній галузі країни-агресорки. Так от, минула ніч видалась максимально вибуховою для ростовських нафтобаз Азовська та Азовнафтопродукт, які загалом нараховують 22 резервуари з паливом. Місцеві мешканці всю ніч рахували вибухи і бідкали, що черговий дрон долетів до цілі. Особливо гучно було в районі залізничної станції та біля порту, де розташовані нафтобази та паливні термінали. Після успішного відпрацювання дронів Служби безпеки України на об'єктах розпочалися потужні пожежі. Зараз цитуємо джерело. Служба безпеки України і надалі буде запроваджувати дронові санкції проти російського нафтопереробного комплексу та зменшувати економічний потенціал ворога, який забезпечує агресора ресурсами для ведення війни проти України. Загалом дрони Служби безпеки України здійснили понад 20 успішних атак на об'єкти російського нафтового комплексу в різних регіонах. І хай продовжують це робити. Пригадую я, начебто, як мінімум в пресі, і казали, що Саліван, який приїздив до Києва, до речі, офіційно і Ллойд Остін, очільник Пентагону, казав, що, слухайте, оборонці України, шукайте якісь інші собі цілі, не чіпайте нафтопереробний комплекс. Що ж, давайте більше говорити про саміт миру, про реакцію наших партнерів, про висловлення наших союзників і також ж, звичайно, реакцію самого Кремля і Путіна. З нами вже є на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Як я анонсував, давайте розпочнемо з цієї пропозиції від диктатора Путіна. Мовляв, слухайте, Збройні сили України, оборонці, полишайте свою землю, 4 регіони, включно Крим. Це Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області. І тоді ви нам обіцяєте ще, що до кінця свого існування, ну, неправильно скажу, та, і жартома, ніколи в НАТО не вступите, і тоді ми припиняємо вогонь. Для чого, кому і взагалі, що означала ця пропозиція, власне, напередодні саміту миру в Швейцарії? Ну, по-перше, давайте не використовувати гарні слова на кшталт пропозиція до заяв, які робить Путін чи будь-хто із Російської Федерації, тому що це не пропозиції, а стандартні ультиматуми, традиційні для Росії, і не більше, але не менше. Це перше. Друга складова, безумовно, це виглядає вкрай неадекватно. Ну, тут немає сумнівів, тому що він не просто говорить «віддайте мені». Дивіться, я військовим шляхом не можу захопити вашу територію вже 2 роки, я нищу цивільне населення. Він говорить не так, він говорить, ми хочемо, щоб ви нам віддали місто, своїх громадян забирайте, ідуть вони геть. Ну, тобто вони мають втікати, або ми будемо їх там мордувати. Якщо ми туди зайдемо, вони будуть залишатися у своїх будинках, тому що ми хочемо не тільки знищити територію, ми хочемо ще й привести своїх, я перепрошую, бомжів, які будуть жити. Це те, що ми бачили з вами, цивільні окупанти, те, що ми бачили з вами в Криму, починаючи з 2014 року, те, що ми бачимо сьогодні в Маріуполі, наприклад, куди вони привозять людей для того, щоб ще раз цивільну окупацію провести. Третя складова, він відверто, публічно говорить наступного. Це не для нас з вами. Він говорить так, дивіться, якщо Україна не стане на коліна, тоді я буду продовжувати використовувати геноцидний компонент, тобто ракетні атаки по цивільному населенню чи керовані авіаційні бомби по цивільному населенню в тому ж місті Харкові. Тобто це однозначно, я просто хочу, щоб ми зафіксували, не було жодної реакції на ці заяви від, наприклад, Радбезу ООН. Можна було б якусь заяву зробити, принаймні там, стандартно ми засуджуємо геноцидні наміри російського керівництва і так далі. Але цього не було. Це говорить про недієвість сьогоднішніх міжнародних інституцій. Ми перейдемо до цього трошки пізніше. Третя складова така, що Російська Федерація говорить. Вона, ще раз підкреслюю, після 2 років геноцидного типу війни говорить наступне. Вона залишилась на тих же позиціях, а це позиції явно неадекватні. Вона говорить, перше, ми хочемо, щоб ви добровільно віддали свої території. Тобто ніякої територіальної цілісності у вас ніколи не буде. Друге, ми хочемо, щоб ви відмовились від суб'єктності зовнішньополітичної, ніяких альянсів, нічого. Ми будемо визначати, де ви можете бути, коли ви можете там бути і так далі. І тут же ви маєте відмовитись від внутрішньої суб'єктності, ніякої вашої автентичності, ніякої
там україноцентричності, нічого не має бути. Все має бути погоджено з метрополією, з Москвою. Так само, як було в Радянському Союзі, це ж очевидно. Ну а ключове – це дві речі. Перше, ніякого самозахисту, розпускайте армію, тому що ми не хочемо, якщо в наступний раз, там через півроку, через рік ми захочемо щось там прийти, у вас ще забрати, ну, наприклад, не тільки там Запорізька область, а, наприклад, Дніпропетровська область, ви маєте стояти на колінах відразу, не чинити спротив, ефективний спротив, як ви це 2 роки робите. Ми не хочемо більше мати таку потужну війну оборонного типу з вашого боку, тому давайте ви відразу здасте всю зброю, відразу розпустите армію і тому подібне. І нарешті найбільш цікаве, і ще ми хочемо, щоб проти нас зняли всі санкції, ну тому що це дивно, ми вас вбиваємо, а проти нас санкції, ну це якби дивно, да? І крім того, що ми хочемо, щоб всі санкції були зняті, я думаю, що ми ще будемо подавати до суду, щоб було скомпенсовано витрачені ракети на ваше вбивство, тому що цивілізований світ, мається на увазі країни демократії, мають нам компенсувати всі ці мілітарні компоненти, які ми були змушені витратити, щоб вас вбивати. Отак це виглядає. Мені здається, що це непогано виглядає, тому що в такому вигляді ще ніхто відверто не говорив про геноцидні наміри. Ну, тобто ніхто ще не робив заяву про зумисне вчинення масштабного злочину. І це суттєво буде впливати, це не так швидко буде працювати, але це суттєво буде впливати на позиції певних нейтральних країн, які продовжували казати, так ні, дивіться, якщо ми зараз почнемо мирний процес, припинення вогню, то все залишиться як є, і ми там знайдемо якісь компроміси, Росія піде на якісь там маленькі поступки і тому подібне. Але адвокатувати отаку позицію, яку заявив Путін, ну це виглядає ну просто дивно. Це адвокатувати там пекло, адвокатувати д'яволів і так далі, які говорять, що немає ніякої територіальної цілісності, немає ніяких там уставних документів, статутних документів ООН чи щось подібне. І взагалі немає ніякого міжнародного права, а є право вбивати, геноцидити людей однієї країни іншої країни. Отак це виглядає.